Привітання. Тата вернулся с армии. Дембель. Понятно, кто мы, еще Ну что, приветствую. Витаю вас. Много книг? Да, Всіх запакували, мою машину привезли. Так утрамбовали. Дійшла, всі дійшли. Дякую велике. Шнурки чорні. Там треба десь шукати. Шнека дали гулять. Здається, вже привикаєш. Ну, там поштовки, там Оксана, що писала, просто вот, ну, вельми, ну, От удачно. ребенка получил. Ребенка, малюнки, там эти все каракули.